До подій безпосередньо на Донбасі. Диверсанти противника серед білого дня намагались підійти до позиції українських військових на Світлодарській дузі. Але їх вчасно помітили та відтіснили. Така ситуація тут щодня. Обстріли з усіх калібрів, включаючи гради. Десятки кілометрів окопів та бліндажів вкритими кров'ю та потом української армії. Це так звана Світлодарська дуга. Горлівка в ту сторону, Углігорськ, ну і в ту сторону от. Наліво це Дебальцево. Українські чорні запорожці займають панівні висоти. Бойовики в них, як на долоні. І ворог це чудово розуміє, тому гатить з усіх калібрів. Декілька днів тому вперше за багато місяців сюди била реактивна артилерія. Українські армійці від обстрілу не постраждали, проте дісталось ось цьому білому голубу, що прибився до наших оборонців. Іде він такий собі, дивлюсь, що з нього крило так висить. Дали йому води, сімочки, там, хліба. Він їв, а потім я думаю, ну, випустимо його з цього кошика. І він вийшов, і все. І він вже нікуди не йшов від нас. Після обстрілу градами, який пережив цей голуб, на цій позиції інтенсивність боїв зменшилась. Через те, кажуть бійці, що ворог отримав гідну відповідь. Ну, ми прилично далі. От. І то, ми в упірі, ну, що у нас є? Максималка 73 міліметри. Ну далі так, що хлопці до сих пор мовчать. Киянин дід чи не найстарший у підрозділі. Хоч і на вигляд і не скажеш, але йому вже 58. Воює з 14-го року. За плечима боїть за Донецький аеропорт та Піски. Хоча розповідає, в армію ледве взяли. Сказали, дідусько, йди своєї бабушки. Ну, а потім, коли його Васька зайшов, він зрозумів, що треба, ну, мобілізація пішла. Ну, давай пішов. Йому багато разів пропонували йти вище звичайного солдата. Відмовляється. Вважає, що кар'єру мають робити молоді. Я вважаю себе, пардон, Юра, ожившим матеріалом. Це наша еліта, наше майбутнє. Депутати – еліта. Ну, от еліта. Раптом один з хлопців помічає, що декілька терористів почали рухатись у бік українських окопів. Замітив рухання в зеленці. Прийшлось прострілку. Більше бойовики не показувались, адже зрозуміли, українські бійці пильності не втрачають. Новини, правда, тут.